І знову в Голлівуді відгриміло чергове зіркове весілля. 31-річна Ешлі Грін і її обранець, 30-річний Пол Коурі, обмінялися клятвами у вічному коханні. Актори познайомилися в 2013 році і повінчалися в кінці грудня 2016 року, але тільки зараз офіційно узаконили свої стосунки. Для церемонії Грін обрала напівпрозору сукню з квітковим візерунком з мережева від Венді Вільям Стерн, а Коурі – костюм пісочного кольору і білу сорочку зі світло-коричневими мокасинами.